Музей хитрощів, до яких вдаються ув'язнені та їх родичі. Аби передавати та зберігати заборонені речі у тюрмі, може з'явитися у приміщенні управління Державної пенітенціарної служби. У рамках проведення операції «Заслон» та «Щит» було вилучено 22 літри спиртного при спробі передачі та 11 літрів, власне, на зоні. Для того, щоб спиртне, наркотичні речовини та телефони потрапили до ув'язнених, їх знайомі та родичі демонструють дива винахідливості. Інтересні такі случаї. Пена, обычная пена для бритья, нажимается на клапан, выходит пена, все нормально. Открывается крышка, сейчас новые пены, они идут в пластиковом таком футляре, внутри пластиковый футляр, внутри металлического. Часть пены выдавили, засунули туда мобильный телефон и назад запрессовали. Осужденные в иконы встраивают, там делают потайные ниши. Також спиртне знаходили навіть у запаяних консервних банках, які надходили прямо із консервного заводу. Втім, згідно нових правил внутрішнього розпорядку, відтепер речі не можуть передаватися прямо до рук ув'язнених, а мають підлягати ретельній перевірці. Також ув'язнені тепер мають право користуватися мобільним телефоном. Нове правило внутрішнього розпорядку, яким засудженим надається право користування мобільним стильниковим зв'язком. Згідно наданих ними заяв, вони без обмежень можуть цим користуватися в спеціально відведених кімнатах за умовами постійного нагляду з боку співробітників установи. 31 мобільний телефон при спробі передачі та 30 на забороненій зоні було вилучено впродовж останнього місяця. У результаті проведених операцій було виявлено та перекрито 24 незаконні канали надходження до засуджених заборонених предметів. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.